Сума пенсій від початку року суттєво зросла, проте одним пенсіонерам щомісячних виплат вистачає, а от інші ледве зводять кінці з кінцями, рахуючи кожну копійку. Скільки коштів отримують волиняни поважного віку та що на це впливає, дізнавалась Віра Шевчук. Ця 82-річна лучанка отримує майже 4 тисячі гривень щомісяця і каже, їй цього вистачає. Ця сума включає в себе і доплату по досягненню 80-річного віку. За плечима жінки 40 років робочого стажу. Майже 4 тисячі, без 4 гривень. Ну, мені вистачає. Вистачає тої пенсії. Я живу в своїй хаті, маю всього родину, фрукти, все маю своє. Я в свій час мала сумісництво, 3 роботи. І через те в мене така пенсія. А от лучанці Валентині і її чоловіку ледь вистачає мінімальної пенсії, трохи більше, ніж 2 тисячі гривень на кожного. Хоча стаж роботи у подружжя чималенький. Пенсія у мене 2100 гривень. У мене пенсія по пільгу, пільгова пенсія, так як я ветеран праці. Стаж у мене понад 38 років, але пенсія мала. І ще плюс такий закон, який в нас має переглядатися, тому що по пільговій пенсії, як я пішла, в мене нема права працювати і може в таких мільйонах, як я. У Головному управлінні Пенсійного фонду України у Волинській області розповіли, в жовтні волинські пенсіонери отримали 776,4 мільйони гривень. Що на 60 мільйонів більше від початку року. Ріст потреби у виплаті пенсій зумовився виплатою коштів 80-літнім пенсіонерам, збільшенням прожиткового мінімуму на непрацездатних осіб, що підвищило розміри, середні розміри виплати пенсій нашим пенсіонерам області. Нині на Волині 262 тисячі 63 пенсіонери. Середня щомісячна пенсія зараз 2856 гривень, а мінімальна виплата людям поважного віку – 2100 гривень. В Головному управлінні Пенсійного фонду України у Волинській області кажуть, у грудні розмір щомісячних виплат деяким категоріям пенсіонерів зросте. Так як це передбачено законом про державний бюджет на 2020 рік, ми чекаємо чергового масового перерахунку у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для непрацездатної особи. Це в нас буде перерахунок з 1 грудня 2020 року. Вже до кінця тижня працівники Пенсійного фонду нададуть всі необхідні відомості у столицю, щоб вже з 4 листопада пенсіонери отримали виплати за останній місяць осені. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.